Програма «Медивак» була організована минулого року в рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я, з Європейською комісією за активне залучення Всесвітньої організації охорони здоров'я. От лікування громадян України в країнах Європейського Союзу здійснюється в межах тимчасового захисту. Тобто директива тимчасового захисту була активована минулого року в березні країнами-членами Європейського Союзу, а також країнами Європейської економічної зони. От і в рамках цього тимчасового захисту наші громадяни, які мігрували або були ж евакуйовані до відповідних країн, можуть отримувати ті ж соціальні послуги, які отримують резиденти країн, в тому числі і медичну допомогу необхідну. Евакуйовано 2900 громадян України на лікування, а також варто зазначити, що евакуйовано 1200 дітей з онкологічними захворюваннями. Безпосередньо Міністерство охорони здоров'я, ми працюємо більше з пацієнтами, які мають поранення внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Найчастіше евакуюємо пацієнтів, які мають мінно-вибухові травми, тобто пов'язані всі з війною. Також евакуємо пацієнтів, які потребують внаслідок збройної агресії протезування або ж реабілітації. Евакуємо до країн Європейського Союзу і Європейської економічної зони. І найчастіше, найбільше пацієнтів евакуйовано до таких країн, як Німеччина, Польща, Норвегія, Нідерланди, Данія, Іспанія. От безпосередньо з цими країнами також Франція, варто згадати, Італія. Наші контрагенти, партнери з цих країн мають щотижнево приймають запити на медичну евакуацію від нас і безпосередньо опрацьовують їх з клініками в цих країнах. Клініки розглядають випадки, тобто ті, які ми надіслали, запити розглядають наші. І якщо вони готові надати медичну допомогу відповідному пацієнту, вони нас інформують. Інформують через структурні підрозділи Європейської комісії. Тобто ми надсилаємо запит не окремо кожній країні там чи кожній клініці, ми надсилаємо централізовано один запит Європейської комісії, яка через свою інформаційну систему розсилає його усім іншим країнам. Ті країни розглядають, вивчають, роблять нам пропозиції, тобто зв'язуються безпосередньо там з їхніми клініками, у кожного там якась внутрішня взаємодія. А потім інформують нас про наявні пропозиції. Тобто надсилають нам відповідь, що такі-такі країни готові прийняти відповідних пацієнтів. Ми погоджуємось, приймаємо ці відповіді, ці пропозиції, і потім вже організовуємо безпосередньо в тісному контакті з пацієнтами логістичні питання, тобто маршрут пацієнта, тобто там час, дата, місце, куди його привезти. Евакуюємо зазвичай літаком. Тобто ми пацієнтів транспортуємо з України до найчастіше це Польща, і з Польщі літаком транспортують їх далі вже до різних країн ЄС. Медичні послуги, все лікування надається безоплатно. Тобто безоплатно для пацієнта за кошти приймаючої країни. 5 квітня 2022 року було прийнято постанову, яка затвердила порядок направлення захисників України на лікування за кордон. Тобто є визначена чітка процедура. Відповідно цієї процедури заклади охорони здоров'я, лікарні, тобто лікарі, вони подають пацієнтів, вони визначають необхідність лікування за кордону, готують необхідний набір документів та передають відповідному державному органу, наприклад, Збройним силам України або ж Міністерству внутрішніх справ, в залежності від того, де служить військовослужбовець. Там в кожному такому органі, в Збройних силах, в Міністерстві внутрішніх справ, є відповідальні координатори з медичної евакуації, з якими ми якби співпрацюємо. І вони вже узагальнюючи ці всі необхідні документи, надсилають їх нам, Міністерство охорони здоров'я. На сайті Міністерства охорони здоров'я у нас в розділі громадянам опитування є форма, яку заповнивши громадяни, там як цивільні, так і військовослужбовці, можуть заповнити цю форму метою. Тобто, щоб розглянули можливість їхнього лікування за кордоном. Зрозуміло, що оскільки є окремий порядок для військовослужбовців,
У випадку, якщо військовослужбовець заповнює таку форму, ми зв'язуємося з ним, дізнаємося деталі, де він знаходиться, підказуємо йому, як сконтактувати з лікарем, або самі безпосередньо контактуємо з лікарями або з керівництвом тієї лікарні, підказуємо їм, як потрібно організувати всі необхідні документи, куди подати, і супроводжуємо повністю цей процес, тобто процес підготовки документів, процес передачі документів там до Збройних сил чи Міністерства внутрішніх справ чи інших органів, і там. Отже, отримуємо їх в міністерстві і опрацьовуємо і допомагаємо військовослужбовцю знайти хорошу клініку за кордон, яка надасть йому необхідне лікування. Наразі спостерігається така ситуація, що запитів пропозицій від країн Європейського Союзу більше, ніж запитів на лікування, які ми робимо. От, тобто, ми готові евакуювати більше громадян. Європейці. Вони добре підготувались. От вони навіть в деяких країнах розвивали цілі відділення, призначені безпосередньо для українців, тобто для українців, які постраждали через збройну агресію Російської Федерації. І вони законтрактували медичний літак, який щотижня літає і може транспортувати 50 пацієнтів за один рейс. Цей літак може літати не раз в тиждень, а типу мати декілька рейсів, якщо потрібно. Тобто вони готувались і вони готові, що за нашим запитом, от збільшити потужності евакуації. Тому така можливість є, і варто поінформувати всіх родичів військовослужбовців, безпосередньо військовослужбовців, їхніх командирів про те, щоб зверталися до міністерства, зверталися до своїх до лікарів лікуючих в лікарнях, зверталися до відповідних медиків в військових частинах і запитували про цю можливість. Ми визначили, умовно кажучи, приблизний такий набір критеріїв, які ми рекомендуємо скеровувати саме на лікування за кордон. Тобто, такі, іншими словами, ми визначили перелік діагнозів, станів, з якими, з нашого досвіду, пацієнти за кордоном отримують максимально ефективне лікування. Тобто, це переломи, які потребують довготривалих там реконструктивних операцій, це інфекційні ускладнення після переломів, такі як остеомієліти, або ж будь-які інші інфекції, які містять мультирезистентні, тобто стійкі до антибіотиків бактерії і потребують дуже такої ретельної довготривалої антибіотикотерапії з подальшими там оперативними втручаннями. Як мінімум стан повинен бути транспортабельним, також варто розуміти, з якої тої ми евакуємо пацієнта за кордон, тобто максимально чітко вказувати, якого він потребує лікування. Тому що від цього залежить те, наскільки якісно країни зможуть знайти заклад охорони здоров'я, який буде лікувати пацієнта. Якщо ми формуємо максимально чіткий, максимально точний запит, да, вказуємо максимально точно, які саме медичні процедури необхідно отримати пацієнту, відповідно, європейці можуть під наш запит віднайти ось відповідне таке відділення в відповідній лікарні. Це паралельні процеси. Для цивільних алгоритм дещо простіший в частині того, що їм не потрібно отримувати якихось певних дозволів для перетину кордону. Тобто є правила перетинання кордону, і цивільний, якщо він не військово зобов'язаний, якщо він тимчасово непридатний до військової служби або там через травму, зрозуміло, звільнений, він може перетинати кордон без проблем, тому ми в цьому випадку лише сприяємо. Тобто ми допомагаємо знайти клініку, допомагаємо з транспортуванням. Для військовослужбовців було розроблено окремий механізм, тому що на період дії воєнного стану військовослужбовці не можуть вільно перетинати кордон, і зрозуміло, що потрібно мати там певний набір документів, щоб отримати дозвіл для перетину державного кордону. От тому механізм виглядає, можливо, там з моїх слів дещо бюрократизованим, але насправді він простий. Тобто військовослужбовець, його лікар, він повинен звернутися до лікаря свого. От лікар готує 4 документи, зразки цих документів, тобто
Драфти документів є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ми також розсилали ці драфти абсолютно в кожен департамент або управління охорони здоров'я обласне. От наші всі партнери з інших державних органів також мають ці всі зразки. Лікар просто роздруковує ці документи, там підписує і надсилає у відповідному координатору. Ну, це все робиться. Тобто нікуди не потрібно ходити, не потрібно збирати ніяких документів. Я маю на увазі, розумієте? Тобто документи готуються просто за столом за допомогою принтеру, і все. І пересилається потім електронною поштою, і це все, що потрібно. І коли вже ми отримуємо потім набір документів і контакти військовослужбовця, ми з ним контактуємо і супроводжуємо його, от, ну, в телефонному режимі, мається на увазі, супроводжуємо до евакуації під час лікування і також забезпечуємо повернення.